Ну і Путін ненавидить добробут європейців. Це про це в Твіттері написав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, очільник української дипломатії, наголошує на важливості підтримки України європейськими партнерами. За його словами, російський диктатор прагне принести кризу до дверей кожного європейського дому. Підтримуючи нас, партнери підтримують себе. Так написав Дмитро Кулеба. Це дуже правильна риторика, тому що Україна зараз живим щитом фактично захищає всю Європу.